на цей час. Біля башти ми розчистили на глибину 8 метрів, розчистили башту на глибину мінус 10 метрів і дійшли до її основання. Археологи у Межибільській фортеці працюють від грудня минулого року. Наразі розчищають нижній ярус круглої вежі, нижню частину трьохярусного барбакану та бастіону. Віктор Вєтров каже, вежа, у якій працюють, не менш досліджена археологами. Східна частина фортеці є найбільш давньою. Ми знаємо, що тут були укріплення ще часів Київської Русі, далі замок Литовського часу 14 століття, і початок розвитку фортеці 15-16 століття, він був саме з цієї ділянки. Тому тут ми маємо найбільшу кількість перебудов біля башти. В основанні цієї стіни ми знайшли і фрагмент давньоруського рову, в якій була поставлена башта. Віктор Вєтров додає, спершу башта мала захисну функцію. Ми вважаємо, що перше навантаження башти безумовно було захисне, фортифікаційне. Но далі, в зв'язку з розвитком фортеці, спочатку вона частково була закрита вперед на схід трьохярусним барбаканом, і з часом вже майже повністю була закрита трьохярусним бастіоном, який ми можемо подивитися зовні фортеці. З часом призначення башти змінювалось з оборонного на побутовий. Таких висновків археологи дійшли, досліджуючи знайдений посуд. Загалом це кухонне приладдя кінця 19 століття, розповідає археолог Антон Барановський. Розписні частинки тарілочок, блюдечок і чашечок. От маємо іноді бокали до вина, звичайно, щоб пити шампанське, бо шампанське знаходили пляшки шампанського раніше в підвалах цього палацу. Тобто, можливо, і шампанське. До речі, на цих всіх скляних виробах можна бачити бульбашки такі, тобто скло так зване гутне, воно ще не дуже якісне. Не вміли робити скло без цих бульбашок, повітря всередині. Тобто це теж знову-таки трохи раніше, ніж кінець 19 століття виріб. Археологи вважають, що між 14 і 15 століттям один із в'їздів фортецю вів саме через круглу вежу, каже директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Це таке ключове місце, де дійсно з чого починалася фортеця. Тому що донжон – це завжди місце проживання самого феодала, там його було арсенал, зброярня, ну і це сама головна вежа. І зрозуміло, ті роботи, які зараз ми проводимо, вони дадуть можливість нашим відвідувачам побачити, наскільки вона гарно виглядала 500 років тому. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.